Днями жовтневий суд Дніпра звільнив від кримінальної відповідальності Дмитра Колеснікова та Олександра Вілкула у зв'язку із закінченням строків давності справ. Посадовців часів президентства Віктора Януковича звинувачували у зловживанні владою, що спричинило тяжкі наслідки. Про підозру їм повідомили 6 вересня 2019 року. За 10 днів суд відпустив їх на поруки народного депутата Дмитра Шпенова. Нагадаємо, нардеп від опозиційного блоку Колєсніков був головою агентства Держмайна. Його підозрювали в підписанні документів щодо відчуження майна Науково-дослідного та конструкторсько-технологічного інституту трубної промисловості імені Осади. Його партійному колезі Олександру Вілкулу, що очолював Дніпропетровську облдержадміністрацію, інкримінували оборудки із землею колективної власності. Колишні нардепи, за версією слідства, наробили шкоди на десятки мільйонів гривень. Обидва вину не визнавали. Натомість вважали, що справи пов'язані із їхньою політичною діяльністю. З такої практики судових розглядів, в будь-якому разі, воно все одно б закінчилось закриттям по срокам давності, оскільки за першу частину інкримінованого злочину він наступав у 2021 році. Навіть якщо це була б частина 2 статті 364. В судовому засіданні, в принципі, органи прокуратури підтримали тільки представники Дніпропетровського району. Всі інші представники, це представники колгоспів і представник облради, вони не підтримували позицію прокурора і в суді вже після оголошення цивільного позову заявили, що збитки їм не спричинені.